На морському вокзалі відбулося урочисте нагородження переможців 20-ї регати крейсерських яхт «Кубок Чорного моря 2020», приуроченої до Дня Незалежності України. Вітрильні змагання проходили протягом 6 днів – з 21 по 26 серпня на узбережжі Одеси. Регата традиційно проходила за підтримки Української морської партії та її лідера Сергія Ківалова, який брав участь у її відкритті. Мы пришли и поддерживаем парусный спорт, поддерживаем чемпионат Украины по парусному спорту, который организовывает Федерация парусного спорта нашей области при поддержке Украинской морской партии. Я думаю, что это очень важно, чтобы на этом этапе мы поддерживали парусный спорт. Почему? Потому что без парусного спорта мы не сможем привить любовь вообще к морской специальности. Отрадно, что на этом этапе свое плечо Федерации парусного спорта Одесской области подставил почетный гражданин Одессы Сергей Васильевич Кивалов, коллектив Национального университета Одесская юридическая академия, коллектив Международного гуманитарного университета, наше морское училище. И вот приход новых людей, возможность вовлечь в этот прекрасный вид спорта и в организацию этого процесса новых единомышленников все-таки дает надежду на то, что будет свежий новый импульс, давать возможность это мероприятие делать масштабнее и масштабнее с каждым годом. Переможцям, призерам та організаторам вручили грамоти, дипломи, кубки та медалі, а також почесні відзнаки від лідера Української морської партії Сергія Ківалова. Я хотел бы сегодня от имени почетного гражданина Одессы Сергея Васильевича Кивалова вручить почетную відзнаку Одесского университета юридическая академия Сташкевичу Олегу Георгиевичу. Это уже вторая степень, еще одна, вы будете полным кавалером. Примите. Нагородження переможців проходило за заліковими групами. Їх було 5. За результатами загального заліку абсолютним чемпіоном Кубка Чорного моря стала яхта «Маестро» з капітаном Олегом Сташкевичем. У 2018 році саме ця яхта стала чемпіоном Європи в крейсерських перегонах, а в 2019-му – віце-чемпіоном світу в системі ОРСІ. Успіх перемоги, як розповідає капітан, залежить від тренувань. Команда «Маестро» тренується тричі на тиждень. У змаганнях брали участь яхти з різних куточків області. К нам на регату пришли лодки, как обычно, как из Одессы, Черноморска, Южного. Но приятно удивил, яхта с Днепра пришла. Победители регаты не просто так завоевали свои первые места. Они в напряженной борьбе, особенно тяжелая была ночная гонка на остров Березань. То есть мы не меняем традиции, у нас или остров Змеиный, или остров Березань. Мы пытаемся как-то развивать крейсерский парусный спорт. У зв'язку з світовою пандемією коронавірусу було скасовано чимало змагань. У тому числі на наступний рік перенесли чемпіонат Європи. Зазначимо, що одним із пріоритетів Української морської партії Сергія Ківалова є розвиток України як сильної морської держави, розбудова морського флоту, а підтримка подібних змагань з вітрильного спорту – це один з елементів популяризації морської професії серед молоді.